Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавить тема генераторів та електроінструменту, прошу доєднатися до відкритої групи Viber, де ми спілкуємося по цій темі. Компанія Укрсервіс почала поставку в Україну ось таких інверторних генераторів. Що їх відрізняє? Їх відрізняє невелика ціна. Їх відрізняє гарантія, яка беззаперечно є від Укрсервіса на 1 рік. Їх відрізняє сервіс, який присутній в Укрсервісі. Це великий постачальник. Тому я впевнений, якщо у вас щось вийде з ладу, звісно, то Укрсервіс вам допоможе в ремонту. Прошу звернути увагу на назву, не плутайте. Є R2500IS і є DK2500IA. Це зовсім різні генератори, я це окремо на них зупинюсь, але зараз мова йде про R2500IS і R2000IS. Ці генератори, тут стоять двигуни від китайської компанії RATO. Двигуни різні. Звісно, тому що потужність різна і двигуни різні. Тому не плутайте. Цей генератор має потужність 2,5 кВт максимально. Це максимальний пусковий струм, який дозволяється, щоб він сприйняв. Звісно, номінальна потужність у нього 2,3 кВт, тому враховуйте, коли ви підключаєте обладнання, деяке обладнання має високі пускові струми. Такі обладнання, як погружні насоси та взагалі всі щіточні двигуни, безщіточні, асинхронні двигуни, є пускові токи. Вони доходять до 3-4 разів. Тому враховуйте це при виборі генератора. Давайте, що йде в комплекті до поставки до цього генератора? Йде в комплекті, це для зарядки, провід для зарядки акумулятора, викрутка і свічний ключ. Чомусь немає в цих генераторів, тут бачите, є можливість під'єднати, синхронізувати 2 генератора. Але проводів для синхронізації, я так розумію, треба окремо докупляти. Ну, давайте роздивимося, що взагалі тут є. Об'єднана тут рычаг, який відповідає за дуже багато функцій. Він відповідає за відкриття паливного бака, він відповідає до закриття заслонки карбюратора, відкриття заслонки карбюратора і, звісно, включення запалення. Це такий багатофункційний рычаг. Я сподіваюся, що він виконаний якісно, тому що дуже багато функцій на ньому висить. Що є? Є, звісно, подача 230 вольт, розетка. Є можливість заряджати якісь ваші гаджети через USB. Є можливість заряджати акумулятор. Ток зарядки 8,3 ампера. Є екорежим, який ви, в залежності, яку напругу ви споживаєте, ви можете, екорежим відповідає за оберти двигуна. Чим менше напруга, тим менше оберти двигуна при включеному екорежимі. І, звісно, якщо у вас невеличкі навантаження, то включаєте екорежим, але в тому разі, якщо у вас не підключається якесь потужне обладнання, тому що буде всплеск і задихається мотор і падає напруга, якщо підключається навантаження. Є табло, яке показує вольтаж, частоту і тахометр рахує, скільки там треба міняти масла. До речі, масло в обох традиційно 20 годин перша обкатка попрацювали, міняйте масло. Потім масло міняється через кожні 50 годин. До речі, кожному, я коли даю генератор, я даю невеличку інструкцію, щоб ви не наступали на граблі, на які наступають люди. Тому обкатку треба робити не на холостих обертах, а на навантаженні не більше, ніж 70% від номінальної потужності.
Так, до речі, ви бачите, що тут є кнопку, якщо є перевантаження, спрацьовує ця кнопочка. Це на 12 вольт і є на 220 також скидання, якщо є перевантаження. До речі, чомусь в цьому генератору, який 2000-й, цієї кнопки немає на 220. Я думаю, що вона тут об'єднана і на 220, і на 12 вольт. Ну, зараз вже 230 вольт. Так, це ми тут роздивилися все. Воно все компактно, дуже, скажімо так, але все необхідне є. Слідуюче, що ми дивимося? Бак. Бак традиційно є клавіша, яка герметизує бак і розгерметизує. Герметизація йде на ON, і на цьому ж рычажку ми запускаємо, коли у нас ON. Бачите, ось ON написано. Відкрутимо, подивимося, що всередині. Всередині традиційна сіточка з червоною міточкою. Сіточка — це добре, заливаємо паливо. Чисте паливо, 92-95 бензин, спирт сюди, з сумішю спирта не заливаємо. Не заливаємо, він не працює. І може вийти з ладу двигун. Залили, перед тим як запускати, залили бензин, поставили кнопочку ON і дали йому трошки постояти генератору. Чому? Тому що бак тут розташований, у всіх інверторних генераторах традиційно, вони всі дуже схожі. Бак тут на рівні карбюратора, тому треба час, щоб бензин створив тиск і закачався бензин в карбюратор. Так, шморгалка. З цієї сторони шморгалка. Вона доволі якісна. Бачите, тут шнурок, тут метал, він не зітреться. Вона резинова. Ну, як на мене, немає у мене претензій до цієї шморгалки, як її називають. Вихлопна труба. А тут уже дуже складно зацепити сюди хомутик. Якщо тут простіше це зробити, бачите, тут є місце, то тут вже немає. Тому тут трошки складніше. Але, в принципі, я не рекомендую взагалі приєднувати хомути. А якщо приєднувати, це треба, щоб було зроблено професійно, щоб ці вихлопні гази зберегли. Ну, вони дуже шкідливі для життя. Так. Перевертаємо на цю сторону і дивимося, що тут. А тут у нас сюди ми заливаємо масло. Так, відкриваємо і дивимося. Є можливість залити масло. Зараз ми подивимося, підсвічуємо. Дивина, в 2500-му немає показника палива, який є в 2000-му. Просто дивина. Знайшли фонарик і дивимося, що тут написано. А написано, що тут двигун RATO R120. Ну, 120 все ж таки. Якщо ви подивитесь, що тут написано. А тут двигун RATO R80. Це різні двигуни, і це, звісно, зрозуміло, бо цей генератор, він потужніший, і, звісно, і двигун має бути потужніший. Тут ми маємо місце, де, щоб замінити або почистити свічку. Звісно, сюди влазить приблизно 35 мл масла. Масло заливаємо звичайне, автомобільне, для бензинових двигунів. Я вивчав тему, не ведіться на питання, що є особливе якесь масло для генераторів, там для мотоциклетної техніки, для двигунів з повітряним охолодженням. Там легенди ходять, що таке масло воно витримує більші температури. Нічого подібного. Я вивчав ці масла, характеристики у них однакові. Повністю однакові. Купляйте якісне масло для автомобільних двигунів, ну, звичайних автомобільних двигунів. Так, тепер ми будемо його заводити. Подивимося, як він швидко заведеться. Його брат завівся за другим разом, менший, дуже тихенький був.
Ми перевіримо синусоїду, ми дамо навантаження, побачимо, як він сприймає навантаження. Ну і зробимо висновки, чи вартує він уваги, цей генератор. Дивимося. Ми залили бензин, залили масло. Я вже до вас пробував заводити. Він заводиться з першого качка. Перед тим, як заводити, звісно, треба витягнути шморгалку, подивитися, наскільки далеко вона вилазить. Вона досить легко тягнеться, я впевнений, що і жінки зможуть тягнути. Треба перевірити, щоб стояв на показник на ON бак. Треба включити режим повністю, закрити заслонку. І тут особливість, це такий з норовом генератор. Коли ви його заводите, треба потихеньку цю заслонку відкривати. Різким рухом, коли ви робите, він глохне. Тому поки прогрівається, треба все більше і більше додавати обертів. Зараз я покажу. Закрили заслонку. І потихеньку, щоб оберти не були і високими, і не були маленькими. На своє нормальне навантаження. Ви чуєте, що він, в принципі, шумніше, ніж 2000, але, звісно, і потужність у нього більша. Ну, тепер давайте час, він показує тут вольтаж. Даємо йому час 5 хвилин, щоб він прогрівся, щоб давати навантаження. Поки він працює, перевіримо синусоїду. Синусоїду це ми не даємо навантаження. Відключаємо. І йдемо дивитися синусоїду. Так, спочатку показую синусоїду, яку видає, так, щось виключимо, мережа 220. Ви бачите, що вона росіянами пошкодження, які луплять, обстрілюють енергетику нашу. А тепер ми включимо і подивимося, яку синусоїду видає генератор. Генератор видає шикарну синусоїду, вона плавна, вона якісна. Я впевнений, що при такій синусоїді буде працювати все електрообладнання і самі чутливі котли. Звісно, деякі котли треба заземлювати, а деякі і занулювати. Але це ви можете подивитися і перепитати, як це робиться в нашій групі. Дивіться, ми підключили, зараз показує 230 вольт, включаємо одне навантаження, економ-режим, до речі, включаємо слідуюче навантаження. Зараз це навантаження у нас складає 1300 Вт і немає провалів. Немає провалів таких, як є в 2000. А чому немає провалів? Тому що він потужніший. Ну, ось ми і перевірили їх. Він норовливий при заводці, але він краще сприймає перепади навантажень в еко-режимі. Мені сподобалось, як він невеличкі похибки. Тому я рекомендую до купівлі цей генератор, до експлуатації. Але не це головне. Саме головне, якщо ви не тримаєте зброю, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!